Ну що, але дійсні ми тримаємося. Тут оці дивлюся, це прикол дивлюся. Да. Але ви дивили вже з цим отцем, це вже. Вже ж ні, це свіч вони до аутлет. Це свіч вони до аутлет. Де моє... Ну, мобілізейшн. Ну, ладно. Хіба ти знову, ти зробили, ти зробили банки, я мов туди. Вроді все бабоше, дай сразу говорить момент. Вроді бабоше, дай сі. Орди дісай перміт свим, я дісай перміт свим. Да вот же, а тут айси, просто айси вода. Это как бы только окон и выход, никакого плавания. Да, я ашу, я смотрю, си. А ты говоришь, да, оно, ты было пацан, ба, крутейшее место, да, павыши. Да вот фак шидло, тебе павыши. А был там уратурий, скажешь, вот какой-то мой хазбен. Вакейшн. Да папки вот своим. А вы же, это асу, профессионность. А, им кол своим, экзак, вилич кол своим, ну, ми. От тут бачилися, в яких шумістах, все вони є. От кінофонаси, де паралікс, і зручим.